Передаю привіт всім тим, хто живе в селі, але його не любить, не терпить своє оточення і працює, і кожен день реально вибирається, іде до своєї цілі. Я з вами! Let's go! Каваю цей біт, ніби я в їдальні. Хтось вилетів в кювет, а я поїхав далі. Рухаю своє лайно, бо воно є дуже файне. Бо не буду сидіти в дупі, а я сяду в лайн. Хаваю цей біт, ніби я в їдальні. Хтось вилетів в кювет, а я поїхав далі. Рухаю своє лайно, бо воно є дуже файне. Бо не буду сидіти в дупі, а я сяду в лайн. В мене немає машини, бо я і так сам машина. Ця пісня так лине, але це не Василина. Мутимо бізнес, ми серйозні дядьки. Я проживу життя на цьому треплайні. Вони крикнуть рамін, коли побач мене. Ця індустрія хата, і я в ній буду тату. Зі всіх цих ложків я зроблю вату. Коли вийду з хати ненадовго, для них це буде свято. Окей, ти не поняв до сих пір. Я забираю лут, поки ти стоїш на спальні. Я лежу в спальні і не думаю про гальма. Ніби Тарас Бульба, це канібалізм музикальний. Роблю це лайно, дуже-дуже файно. Я не знаю, хто ще більш реальний. Реально. Реально. Ніки за 8 місяців змінився я. 21 за 7 років. Я годую його кожен день, як тільки можу. Я ніби ф'ючер, цей вплив незворотній. Тут у мене лежить гривень сотня. Big moves, big facts, big kicks. So really slayer, філософія, психологія. Життя цікаве. Я не MC Петя, але твої мотивація. Мотивація. Хаваю цей біт, ніби я в їдальні. Хтось вилетів в кювет, а я поїхав далі. Рухаю своє лайно, бо воно є дуже файне. Бо не буду сидіти в дупі, а я сяду в лайн. Хаваю цей біт, ніби я в їдальні. Хтось вилетів в кювет, а я поїхав далі. Рухаю своє лайно, бо воно є дуже файне. Бо не буду сидіти в дупі, а я сяду в лайн. Максим! Максим! God damn!